А якщо ваш ранок починається з нами, значить ви на позитиві. П'єте добру каву і вчите англійську. Отож, наступний урок – дієслово to let – дозволяти. Let's go, пішли. Перше дієслово – let go – відпускати. Там, я не знаю, відомий вираз з багатьох пісень «Let me go» – «Відпусти мене», «Let me free» – «Зроби мене вільною». Другий вираз – «Let's fall» – «Вкинути щось». Ну, зазвичай випадково. «I let my glasses fall» – «Я вкинула свої окуляри». Третій вираз, ну я теж можу сказати, такий дуже пісенний, дуже часто його можна почути в англомовних піснях. Let me alone – залишити на самоті. I want somebody to let me alone – я хочу, щоб мене залишили на самоті. Четвертий і п'ятий вираз, а ми об'єднаємо як в один, тому що вони, в принципі, взаємозамінні і вживаються дуже часто разом. Let me see чи let me think – перекладається як «дайте мені подумати». До прикладу, коли ви не можете дати правильної відповіді або взагалі ще відповіді, вам треба кілька секунд, ви кажете так, I don't know what to say, let me think. От не знаю, що сказати, дайте мені подумати. Так само ви можете сказати, I don't know what to say, let me see. Я не знаю, що сказати, дайте мені подумати. Тобто, фактично, між ними стоїть знак дорівнює, вони взаємозамінні і дуже-дуже розмовні. Отож, вирази сьогодні були класні, розмовні, вчіть їх. Разом з доброю кавою, разом із файним ранком, разом зі мною, Вікторією. Гарного, позитивного всім дням!